Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачненьке печиво з доступних інгредієнтів. Отож, розпочинаємо. До вершкового масла кімнатної температури, ось таке воно має бути м'ягеньке. Додаємо дрібку солі, ванільний цукор, можна додати трішки ваніліну, і цукрову пудру. Обов'язково цукрову пудру, не цукор. Перемішуємо. Сюди ж додаємо сметану, вона у мене кімнатної температури, жирністю 21%. Крохмаль, у мене кукурудзяний, можна брати картопляний. Та смажений арахіс. Його можна подрібнити в блендері, ножем, качалкою, зручним для вас методом. І все гарненько перетираємо. Найкраще мені це робити силіконовою лопаткою. До борошна всипаємо розпушувач і просіюємо все через сито. Поєднуємо всі інгредієнти. Це можна зробити лопаткою або ж руками. Вимішувати нічого не потрібно. Лише поєднати все гарненько до кучки. Все зібрали до кучки. Ось таке в нас має вийти тісто. Воно м'ягеньке, не забите. Все, тепер формуємо кульки. Деко застеляємо пергаментом, або ж, як я, тефлоновим листом. Відщіпуємо трішечки тіста. Все залежить, яку ви хочете робити кульку. Скручуємо. І можна скористатися вагою, щоб був більш-менш однаковий розмір. Ось в мене 18 грамів кулька. Все, викладаю її на деко. Знову ж беру трішки тіста. 23. Це робити не обов'язково. Там 1-2 грами, я думаю, це невелика проблема. Це скручуємо і викладаємо. Арахіс можна замінити будь-якими іншими горіхами. Це може бути фундук, це може бути грецький горіх. Все за вашим смаком. Тісто вже дуже гарно пахне. Це ще печиво не випікається, а коли буде випікатись, то атмосфера буде надзвичайна. Я поробила собі заготовочки і тепер лише скручую. Всі кульки готові, печиво сформоване. Тепер ставимо в розігріту духовку до 165 градусів на 35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Печиво спечене. Я ще на 5 хвилин включила верхню грілку, щоб трішечки зверху його підрумянить. Ви, звісно, орієнтуйтесь на свою духовку. Тепер чекаємо, поки воно охолоне. Далі беремо шоколад, будь-який, можна білий, молочний або ж чорний, розтоплюємо його, додаємо соняшникову олію без запаху і швиденько перемішуємо. Сюди ж всипаємо смажений арахіс. Я додавала арахіс, якщо у вас інші горішки, то додавайте їх. Тобто, що в тісто, те і в шоколад. Далі беремо печиво, вмочуємо його в шоколад, низ,
якщо хочете, щоб воно було повністю все в шоколаді. Кладемо на виделку і зверху поливаємо його ложкою шоколадом. Все, що зайве, забираємо. І викладаємо на пергамент. Все те ж саме робимо з наступними. Все печиво покрите шоколадом, лишилося лише дочекатись, поки він повністю охолоне, і тоді можна смакувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!